Відверто, безкомпромісно, резонансно. Народні артисти України Світлана і Віталій Білоножки. В програмі «Бацман». Дивіться просто зараз. Доброго вечора. В ефірі програма «Бацман». Спільний проект інтернет-видання «Гордон» і телеканалу «112 Україна». Доброго вечора, пані Світлано. Доброго вечора, пане Віталію. Дуже вітаю. Сьогодні дуже незвичний ефір, тому що у мене одразу два гостя. І одразу не просто два гостя, а два народні артисти України. І перше питання, чи пам'ятаєте ви, як отримували і як обмивали ці ваші звання? Отримували дуже легко, ну як легко, по трудам, як кажуть. По заслугам. По заслугам пішли своїм шляхом. Десь в активної праці. Колись мені Гнатюк сказав: «Віталічка, 15 років працюєш на свій авторитет, потім авторитет Гнатюк буде працювати на тебе». Так і ми йшли своїм шляхом, потім отримували звання. Ну тоді звання – це така цікава біжутерія для артиста. Банально, але... Політична біжутерія. Так, політична біжутерія. За ці звання ми працювали, я відпрацював 40... Окрім того, що активний гастрольний графік був, і робота на телебаченні, записи на радіо, ще були концерти «Чорнобиль», ще були концерти «Дні культури Радянського Союзу», «України» по всьому світові, а це виснажливі важкі поїздки були. Так що воно якось йшло, і любов своєї публіки. А відбувається все дуже просто. Ти сидиш собі вдома, вечеряєш, ні про що не думаєш. І раптом дзвіночок в двері. Вам телеграма. Ти бачиш адміністрація президента. Думаєш, що там? Чекаєш, читаєш, і там написано, що вам присвоєно звання. Я пам'ятаю, що в один день нам присвоїли звання мені заслужена артистка, Віталій народного це артистка. 95-му, це 95-й рік, так? А потім треба було почекати ще років 5 напрацювати, поїздити, показати, що, чого ти вартий в цьому житті. І ось через 5 років... Ну, Леонід Данилович Кучма дуже любив артистів, і було модно прийти, дочекатись великого концерту в Палаці Україна, коли зайде президент, подякує, гарні слова скаже, а ще може й запросить президентську кімнату, там, постояти трошки. Це любив Данилович і любив Іван Степанович Плющ. Іван Степанович завжди ставав поруч зі Світою і її підливав Хенесі. А я кажу, що я ж стільки не можу випити, він каже, ай-яй-яй, Світа, та а дружити зі мною. Да. Школа, так? Школа. У них школа партійна, тому вони дуже сильні, потужні люди, а ми ж артисти, ми ж не звикли такими. Але це було цікаво. Нам було з ними цікаво. Нам цікаво, як країна тоді рухалась. Ви пам'ятаєте ці роки? Коли Європа, світ злякався, як розвивається, це економічне диво було при Леоніді Даніловичі. Пам'ятаєте першу його каденцію? Це було... ви знаєте, от ви вже про політику почали говорити. Саме у ці дні, 14 років тому, почалася помаранчева революція. Я хочу, щоб ви пригадали, що ви робили тоді? Ми в той час робили фестиваль. Так, в той час ми робили фестиваль, і ось ми вже почали монтажні роботи, працювати, але нам не давало спокою те, що на Майдані стоять, це взимку було, було дуже холодно. І я пам'ятаю, що ми з Віталієм поїхали на всі фабрики, ми закупили Якраз була жахлива погода, ми прийшли на Майдан, так. І вони в ці целофанові кульочки ноги пообмотували, так. І всі кашляють, чихають, і ми поїхали від фабрики Боженко, на Печерську була фабрика біля Лаври, на Скобіні ринки, базари, накупили вантажівку. Але нам говорять, що Світа, Віталій, ви розумієте, вже ми не шиємо, немає потреби в цьому. Ми кажемо, шукайте десь в закромах, там має бути у вас. Людям треба одягтись. Ми коли побачили, як вони сидять в Олібусі, а потім у нас був дуже гарний голова колгоспу. Він нам возив стільки сала, що ми не думаємо, Боже, навіщо ж нам стільки? Ми його не їмо, вже і діти, і свати, ну всі-всі салом вже наділені. І ми зібрали все, що в нас було вдома. Да. Накупили ще чесничку, щоб вони там не хворіли. І все це мішками ми кожного разу вивозили до них. І ви знаєте, дуже швидко все розходилось. А валянки, бурки для жінок, джип набили бурками, вантажівку валянками, розмели за півгодини в українському домі.
А мені так цікаво було, хтось робить, ну там зовсім якісь незначні речі, це таки дуже, і весь час стрічка йде, що ми тете зробили. А ми з Віталієм ніколи цього не рекламували, ми ніколи про це не говорили. Нам просто хотілося зробити людям тепліше в цьому житті. Так. А добре, от як все почало розвиватися після помаранчевої революції? Чи так, як ви прагнули, чи так, як ви думали, що все піде в країні? Ну, я можу сказати єдину фразу, що я радника нашого друга, друга родини, людини, котрі ми поважаємо, бо ми якби народилися в один час, з одних калюж воду пили, можливо, і корів пасли, можливо, до дівчат до одних бігали. Я коли бачив, який йде розбрат, і не так, не той сценарій, який би ми передбачали і хотіли, я спитав, що ви робите? У Віктора Андрійовича ви сказали? Ні, Боже пасті, ну, я не мав права на нього питати, бо він сам був дуже пострадавша сторона. А радника спитав, свого друга, він каже, Віталічка, ніхто не міг подумати, що так важко керувати державою. Каже, так навіщо ж так? А саме цікаве, що в цю революцію, саме в помаранчеву, дуже вірила молодь. Молодь вірила, я знаю, як наші діти, вони ходили, вони що могли носити, ліки, воду, вони знали, де, куди треба принести все це. У України ж був шанс, перший шанс. Такий великий шанс. А через так. Кого, через що вона його втратила? Я думаю, що це наш менталітет український, коли один гетьман не розуміє повноцінності свого, того, що він отримав, і як його утримати, як здолати. І на такій величній хвилі. І тоді починаються з'являтися інші гетьмани і підривати один під одного. Оце все. Від нашого внутрішнього, там внутрішнє проблеми, ніхто не допомагав, я впевнений, зовні. Це наші не справилися просто з тою ситуацією. А ситуація була дійсно, багато зламано було, але не встигли побудувати і проблема. Мабуть, чимось треба було жертвувати. Я думаю, що Майдани не вирішують долі країни. Вирішують долі особистості, коли приходять, щоб очолити такий величний, свободолюбивий народ. Особистості, коли приходять після Майданів. Справа так. В тому, що ці дні – це ще одна дата. І дата 5 років тому Євромайдан почався. Що ви робили під час Євромайдану? Згадайте. Під час Євромайдану ми робили фестиваль черговий. І так сталося, що ми... Може, це все через вас? Слухайте, як ви фестиваль робите, так і в Майдан починаєте. Ми підпільно на малій підвальній 8, ми там монтували його цілий місяць, але ходили безумовно на Майдан. Але перший вихід на Майдан був після того, як побили київських дітей. Студентів? Студентів. Так. І після того шоку, що ми йшли в Європу, а потім вектор повернувся в протилежну сторону, а потім побили дітей, і ми оце з усіма киянами, ми мовчки ходили інкогніто, півтори-дві доби по Хрещатику, по Інститутській, мовчки. Я це пам'ятаю, я моторошно до сих пір від того всього, як Київ піднявся за своїх дітей, і як Київ піднявся за Україну. От, а так ми теж допомагали людям. Зараз, якби можна було повернутися тоді, в минуле, в ті дні, ви би пішли на Майдан? Ні, ми дуже розчаровані в цьому. Розчаровані всі, потрібна і молодь, ще. І це не є можливим, тому що немає ніяких потрібна результатів. Потрібна пауза. Будь-то, здається, щось Майдани, робиться, але правильно, що робиться? Правильно, Майдани для революції, для романтиків, це все. Історія говорить нам про ну, ви це. Ж уже, звичайно. Ви ж уже досвідчені люди, але ви ж повірили, ви ж вийшли. Ми повірили, ви ж уже тому що хотіли щось ви змінити, тому що були. Так інакше не могло ми бути. Ми вийшли з народу і в народі залишаємося. І ми разом з народом. Це ті люди, котрих ми поважаємо, любимо. Вони нам дорогі, тому що приходять на наші відверті, на наші сповіді, на наші концерти. І це наш народ. Ми звідси, з тіла його і тла. І ми не могли там не бути. Але... Ну, ви розумієте, ну, кордони відкриті, люди їздять і бачать, як живуть, як треба жити. Ну, чому ми не можемо? Кращих людей, відкритих, щирих, працьовитих, ніж у нас, немає ніде. Ми, коли поїдемо, у них все сієста. Вони все відпочивають, вони люблять своє здоров'я, і вони... ми працюємо, у нас нема сієста, у нас одна годинка на обід, і всі працюють. Немає вже кому працювати, немає де працювати. Але ж людям треба дати... Ні робочих, ні крістів.
людям неможливо. Ми весь час говоримо і говоримо, що людям треба дати. А якщо би сказати, от, на ваш погляд, які зараз найгостріші, найболючіші проблеми є у України? Давайте перерахуємо. 3-5. 3-5. Одна із самих головних проблем, щоб кремлівський цар, чи князь, чи клещ, щоб він відчепився від України. Інша проблема, щоб в політику прийшли особистості. Не просто хлопці з бізнесу. Не просто це, хлопці звідки. У Петра Маги є театр особистості. Особистості, так. Дуже талановитий, до речі, театр. І не поміняти обличчя, а до влади повинні прийти особистості. Третя проблема, ну яка проблема? В менталітеті нашому. От ми, якби отак вибух такий був, емоційний, народ піднявся, піднявся, а потім раз, і народ знову закрився, і бачить, що ну, не вийде, і тут не вийде. І віра втрачається. І це треба знову щось таке, якийсь фатальну помилку влади, для того, щоб народ вийшов третій раз. Підемо? Тобто всі ви підуть, думаєте, я піду. Що так? Що може бути, може так. бути третій Майдан? Може бути. Може бути третій Майдан. Чому? Тому що оця окопна війна, котра продовжується безглуздо і не може завершитися. А завершитися вона не може, ми повинні перемогти. На нас напали. До нас, так називаємо, брати прийшли і вбивають нас. Тобто не брати, то чужі люди, то монстри провладнені. Якщо мені мій племінник... рідного, мій брат працював, служив в космонавтиці, був дублером у Біляєва, але загинув, тоді було топливо, розгерметизація топлива, загинув спочатку керівник польотів, потім загинув дідушка генерал, загинув, потім загинув Біляєв, і мама телефонує в Москву, Толік в Кремлівській клініці, потім Толік помер. І оцей хлопчик, котрого мої батьки піднімали, там двоє синів у нього лишилося. І коли він мені каже, мені, я народився на території Сумської області, колишньої Курської губернії, Путильського повіту, від мене 20 кілометрів кордон з Росією і райцентр Тьоткіна, звідки можуть дядьки прибігти з Тьоткіна і переселяти всіх аборигенів України, Слобожанщини. І він мені каже, от ти от за Україну, за дядьки, ти за Україну. Говорить, а от мій дідушка по маминій лінії, а дідушка по маминій лінії в нього був прокурором Волинської області. Угу. От такі, як ти стінки ставив. Да? Ну от я більше з ним не спілкувався. А де він живе? В Москві. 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 Зв'язно. Ну він не подумав, він не хотів тебе образити. Так, він не хотів, але ж це дитя, рано наніс. Москви. І тому він інакше думати не може. Поки війна не закінчиться перемогою України, я не думаю, що проблеми будуть вирішені. Одні будуть награватись на війні, одні будуть гинути. А скажіть, будь ласка, у вас же ваша старша сестра, здається, так, на Донбасі десь так, живе, на окупованій живе, так. А де вона живе? Зараз в Бахмачі вони переїхали, були в Солідарі, там захопили. Це Бах... Артемовськ, ні, це не окупований, це Україна. Це наша. Це Україна, так що там ніяких проблем. А як вона ставиться до всього цього? Який у неї погляд? Ні, вона любить Україну, бо вона народилась в Україні, в неї прізвище Білоніжко. От, вона страждає від того, вона вийшла заміж за етнічного росіянина, котрий теж любив Україну, але загинув на рибальці, снаряд розірвався, і його три дні шукали в очереті. От, ну, я, от на прикладі моєї сім'ї, ну, от, ну що я можу сказати? Ну, тобі досить самодостатня людина в чомусь. Ну, у мене свої критерії, що я зміг. Ну, довелося для того, щоб не стріляв, коли окупували там Солідар, там всі, довелося депортувати племінника в Калінінград. І він там вже осів, але громадянство Росії не хоче. Хоче повернутися і вірить, що повернеться. Племінниця зараз поїхала в Ізраїль. Шукати роботу. Що вона там буде робити? Ходити за якоюсь бабцею чи щось десь там на конвеєрі стояти. Ну це тільки на прикладі моєї сім'ї, а на прикладі західняків, а на прикладі східняків їздять, тикаються, микаються. Ну хіба так можна? Повинна економіка розвиватися. Економіка це. Ну, а це що крик ж Майдан душі вирішить, якщо ви кажете третій Майдан? Ми ж розуміємо, що якщо буде третій, то це буде, не дай Боже, бо він буде кривавий. Третій буде вже не буде з цих хлопчиків активістів, третій буде повернуться ці зрілі.
воїни, котрі, котрі здригаються до сих пір, уже навіть поранені, всі вийдуть від розриву кулі або снаряду, або хтось дверима не так закрив чемно. Оці вони, якщо повернуться, то нікому не буде гарно, абсолютно. Але це буде, якщо в Україні... Проти чого вони вийдуть, скажімо? Проти чого? Так. Проти несправедливості. Проти того, що їм обіцяли, коли вони йшли. Не всі ж йшли за ідею. Не йшли всі, не всі ж йшли за Україну. Був якийсь мінімальний відсоток, йшли за того, що важко жити. Пообіцяли ділянки. А подивіться, що з ділянками. Ніхто ж не дає ділянки. Пообіцяли гарну оплату їм. Пообіцяли чемність і повага до воїна, до захисника. Коли інші по кав'ярням пили і їли, вони гнили в окопах, лошей годували. І пацюків. І це в кілька років. Та війна... Перепрошую, 4 роки. Ця війна 5-й рік іде. І кінця краю не видно. І ніхто не береться сказати. Навіть політики і ті, деякі стараються оминути тему війни, тому що вони не знають, як туди влізти цей город, щоб нарити дивіденди свої. Ви знаєте, от багато хто з ваших колег-артистів кажуть про те, що для України зрозуміло, що війна стала трагедією. Але парадоксально, але для саме вашого цеху, для артистів, війна і те, що через війну для росіян, для російських зірок став закритий український ринок, це стало каталізатором успіху для багатьох українських артистів. Скажіть, як ви на собі це відчуваєте? Чи стало вам краще працюватися і чи стало більше роботи? Трошки більше стало роботи, але, ви знаєте, ну, все рівно дуже багато міст, якщо вони запрошували з відкритої душі, то зараз вони стараються економити, більше на самодіяльності вони запрошують. Але ж люба робота має сплачуватись, тому що ми беремо цілу групу з собою людей, ми поселяємося, нам треба їх годувати все. Ми інколи їздимо по всіх містах з фестивалем, у нас величезні концертні програми, це людям дуже подобається. Вони з задоволенням пропагують в себе, потім на місцях пропагують сімейні такі вечори. Це скріплює сім'ї, вони думають, вони дивляться в один бік, чоловік і жінка. Це дуже важливо для родин. Це скріплює, бо основа держави – це міцна сім'я. Тобто, про це треба завжди пам'ятати. Якщо підсумувати, так, то замовлень більше, а грошей менше. Абсолютно, так. І це можна зрозуміти їх. Тому, чому от правильно Віталій розповідає, що молодь їде. Ну, а де ж їм, як можна? Робочі місця в першу чергу. Дайте людям достойні зарплати, дайте їм робочі місця. А потім просто не заважайте. Вони виживуть. Це такі прості речі. А ми весь час говоримо, ми говоримо про мовні питання, ми чомусь хто це правильно, хтось я десь чула, хто це, чому це Путін приватизував ту російську мову? Чому це спокон віків, це була мова для всіх. Так говорить англійська, не приватизована, всі говорять, хто має можливість, то її вивчить врешті-решт. Так що чіпляємося до чого завгодно, а питання не вирішимо. Аби тільки якось відволікти людей, аби якось вони забули про це. А вони тягнуть свою лямку і живуть все гірше з кожним днем. Як це можна, що посеред зими прориває в центрі міста любого і провалюються машини? До чого ми доходимо? Чому ми планомірно не робимо ремонти, не підвищуємо заробітну плату? Куди воно все дівається? Ми сплачуємо великі податки. Ми тема не одної програми, звичайно, всі це розуміють, всі це знають і нічого зробити не можуть. І ніхто нічого не робить. Я розумію, що наші верховенства, наші країни, безумовно, вони хочуть щось зробити. Але або ж їм треба... Для кого в мене питання? Для себе чи для народу вони хочуть? Хочеться вірити, що для народу. Так хочеться сильно вірити. Я вас хочу спитати, от ви сказали, що ви містами подорожуєте, але не лише містами, там і районними центрами, напевно, що і в селах десь буває. Звичайно, буваємо. А скажіть, а які концертні майданчики зараз в Україні? Які умови взагалі? Концертні майданчики? Ну, я вам скажу, в містах більш-менш. Але ж в нас і в селах, і в районних центрах теж живуть люди. Ви знаєте, коли ми беремо на себе сміливість, скажу Віталій, ну так давно запрошують, треба поїхати. Їдемо. Їдемо. Вони так
так стараются. Вони там якось якісь буржучки, вони нагрівають будинок, а в ньому мінус. Отак, ми ж і пар іде. Тобто холодно. Вони всі сидять в шубках, в пальтичках, а ми ж виходимо в шовках. Ми ж виходимо, я ж не можу одягти і співати. Що це досі, сьогодні, 21 століття? Звичайно, в тому та справа. Ніхто не звертає увагу на цих людей, вони забуті всіма. Особливо, коли ти заангажований якомусь політику, кандидату в депутати, і він тебе, і ти про 3-4 концерти в день працюєш, бувають такі клуби, що на вулиці тепліше, ніж в цьому приміщенні. І буває таке, що від конденсату задня стінка, там де сцена, де медведі на деревах лазять, на картинах, вона падає разом з медведями. А буває таке, що просто і на вулиці доводиться працювати. А буває таке, що і не пускають. От я в одній виборчій компанії брав участь, там, що тільки не писали. Писали, що і Свєтою 20 років не живуть, а вожу її з собою. І малювали цікаво мене з таким щедушнім тільцем, отакою головою, за дверей виглядаю. Все ж завгодно. Людей не пускали. Мене в, мене в клуби не пускали, в палаці культури того округу. Я на вулиці під дощем співав, людей не пускали, ходили голови сільрад за айфонами і голови колгоспів, знімали, хто прийшов. Приходили самі відчайдушні, скалічені фізично або скаліченими долями, котрим вже до одного місця це голова і всяке інше, вони хочуть живого побачити артиста. Ми говоримо про культуру. Це страшно, оце страшно було. Бо раніше мені артисти розповідали, що як в радянські роки на гастролях ні туалетів не було, доводилося там на вулицю чи якісь горщики з собою. І до цього часу не будували. А зараз як? І то бібліотеку закриють, кажуть, закривайте бібліотеку, артисти приїхали. Десь ми так, нас привітили там, якісь кімнаті, і кажуть нам, ой, ідіть же, там туалет, то там, то за то-то, бо всередині не працює, там забилося давно, вже три роки не працює, ідіть туди. Бо зараз люди, як попруть на ваш концерт, як попруть, вже не попадете. А кажу, а баночки є у вас там, чи щось? Базочку, так. Ну, каже, треба з дому принести. Якось був концерт, несе жіночка, Віталій каже, ой, каже, дайте нам базочку, ми квіти поставимо. Кажуть, ні, Василь Зінкевич уже замовив. Я так зрозуміла. Ми знаємо, для чого нам звичайно. Зручності на вулиці називається. Нам незручно сказати, що треба щось робити з цим, бо це ж неможливо в холоді. За культуру ніхто, іде декомунізація. Я півтора року був в одному палаці сільському культури, багате село. Уявіть собі, такі ще сталінські всі, добротний будинок культури, більш-менш такий, там є якась духовий оркестр, і з лівої сторони Карл Маркс, метр на чотири з правої сторони Ленін, жилетку пальчиком. От. І як було, так і є. Як було, так і лишилося. Ми говоримо, а зараз тим більше ніхто за культуру говоримо, не дбає. Яка декомунізація? На місцях вони повинні вирішувати проблеми всі. Їм дано таке право. Але ж хто про культуру буде думати? Хто буде будувати ті туалети в приміщенні? Та це в останню чергу, можливо, коли якісь дороги там з'являться, щоб хоч якось можна було проїхати до того будинку культури. А потім, можливо, вони згадають культура, що культура починається все таке з туалету. Ні, якщо вони артистів поважають, то вони з дому приносять, щось там намішають салати руками, але це від душі поставлять і то, і друге. А буває такі, приїдеш, там такий хряк такий, директор клубу, кажеш, питаєш, ну, а це? Ну, це. Зубові треба брати. Ну, там, і виходиш, як мавр, ні лампочки, нічого. Навіть колись, коли виборчі компанії були такі, ми працювали, то ми брали свої ліхтарі і вішали. А колись була така, ще живий був наш геніальний гуморист-сатирик Анатолій Літвінов. І Толя, як проїжджав десь по якихось райцентрах, якщо там не було так, що самовар стоїть, або кипятильничок, або печиво, там ще все. Печиво, приїжджаємо, питаємо,
У вас бачимо, не готові. Да, а готові. Бачимо, все стоїть, все кажу, о, кажу, у вас був Літвінов? Кажуть, був. Ага. Ага. Ну, тоді мене вже знаєш. Да, був. А туди приїжджаємо, нічого нема. У вас Літвінова не було. Ні, от цікаво, що запускай, він приїхав. Так, Берлагу. Я скажу, що він до вас приїхав, щоб ви хоча б знали, що може чайник поставити. Ні, але знаючи таку ситуацію на селах, в районних центрах, ми коли їздимо, то ми веземо багато артистів, ми на них відповідаємо. І тому ми беремо з собою і світло, і тепло. Веземо все, як кажуть, з собою. Інакше не можливим працювати. Ми в Алчевську, коли пам'ятаєте, коли в Алчевську замерзало і так, падало те, що з унітазів з п'ятих, дев'ятих поверхів. Ми брали з собою отакі вітродуби гарячі. Ми брали з собою все і проходили так концерти на такому ура, на таких браво, що як. А ви ж в прифронтових зонах зараз виступаєте? Теж ви в Маріуполі, і в Луганську. Ми коли приїхали в Маріуполь, знаєш, нікого немає на вулиці. Я кажу, боже, а вони всі, ніхто не ходить, тому що страшно, люди бояться. А ми сміливо їдемо в машині собі. Приїхали до будинку культури. Це був день металургів, здається, день металургів був. Ми відпрацювали концерт і поїхали. Але ж пусто на вулицях, ніхто не гуляє, нікого немає ніде. Відрізняється життя, так? Це так відчувається, життя, так? Та, звичайно. Люди одна налякані. Україна, але відрізняється. Відрізняється. То тільки, як кажуть, чим далі від Києва, тим більше радіації. А чим ближче до фронту, там на підсвідомому рівні люди напружені, люди здригаються від усього. А ще після цих вибухів, коли просто реверсно обстрілюють, як хочуть, бойовики провокують на це все. Люди там зашухані. Зашухані, але дивний менталітет. Я просто сам дивуюсь. Я не знаю, коли, як може закінчити цю війну, допоки люди просто не зрозуміють, що Україна це на 100% краще, звідки вони вийшли, хай туди сюди повертаються. Є один шлях – піднімати цінність, піднімати життя, рівень життя піднімати. Економіка. Це єдиний шлях. І тоді всі ті, які були за російський мір, вони зрозуміють, що який російський мір. Ну, дали нам рублі, ну що це воно таке? У мене є своя перукарка, так вона каже, вона сама із Луганська. Я до неї ходжу, вона вже така майстриня. Вона приїхала сюди до Києва, і дітей забрала все. І вона каже, Свята, коли я поїду туди, мама лишилась. Коли я їду, приїжджаю звідти, у мене така депресія, я не можу тиждень. Я вже кажу, виходь на роботу, треба вже зачіску робити. А вона каже, у мене така депресія, я не можу взагалі. Там такий союз давнішній, якого в нас і не було дотепер. Совок страшний. Це дуже тяжко, це дуже. Але ж люди якось миряться і живуть, і ну як можна з цим миритись, як можна це сприймати, приймати взагалі. Але от так, це трагедія, страшна трагедія. Пане Віталію, от у мене до вас питання. Дивлячись на це все і розуміючи це все, у вас не виникає бажання зараз самому піти у президенти? Знаєте, я... Ось у вас, дивіться, яка перша леді. Перша леді. Готова, прекрасна. Я готова. О, тобто ми вже... Зараз трошки не інститут президентства, а похід президентства трошки спотворено. Якщо раніше президенти йшли системні люди, котрі проходили якусь ієрархічну драбину свою життєву, і воно ясно було, що вималювалась особистість, чи просто якийсь дуже грамотний. Така японська, напівяпонська система була. То зараз йдуть президенти всі. Ну це вже клоунада просто, да і все. Ну, але ж хтось тоді йде, розумієте? Хтось же прийде. Ну, і от страшно буде, що хтось прийде. Спотворена, не спотворена, а хтось та прийде. Так, хтось прийде, а потім домовиться з народом, а потім цей же народ знову буде страждати. У мене є пропозиція щодо президентства. Треба вибирати молодь. Я б пропонувала президента вибрати Віталіка Білоножка, нашого онука. От, ви розумієте, це така молодь, я вам скажу, ми вже дітей інколи не розуміємо, а між нами і нашими онуками, ви знаєте, величезна прірва. Я обожнюю їздити за кордон, ми відпочиваємо, ми там говоримо на різні теми, і я живу з номером з Віталіком. Він, ну, це така, ти розумієш, він говорить такими словами, що я, мені незручно, але я багато скільки чого взагалі, йому 16. Але я навіть не можу, кажу, Віталік, що ти мені зараз розказав? Я не могла зрозуміти. Він каже, Свята, ось слухай. Свята називає, так? Ті. Я кажу, ти розумієш, що я твоя бабусь? Та, я це розумію, але ти, Свята, слухай але мене. Але хто ж дасть? Да, ні, йому ні, каже, мені треба з тобою
І оце він мені почав. Вони, ти розумієш, це зовсім інший світ. Між нами прірва. Так, як вони мислять, так, як вони говорять. Вони кажуть, Свєта, ну як ви могли жити так, що це у вас так? Закінчив школу на відмінно, потім ти маєш вивчитися 5 років. А за ці 5 років країна міняється. Каже, треба жити так, як живуть в Європі, в Америці. Ти закінчив школу, ти вибираєш себе, ти можеш оглянутись, подумати, попрацювати, можливо. Ким він хоче бути? Він взагалі буде творчою, тому що він зараз в школі, ну він немає йому заміни. Він і звук, він надсилає, каже, Віталік, допоможи нам звук. Він монтує всім кліпи. Він зараз у нього в інстаграмі підписчики, вже 300 тисяч у нього підписчиків, він робить рекламу. І займається всім підряд, тому що він, ну, дитина просто колосальна. Ну такий юнак потрясаючий, ти розумієш? Він якийсь такий креативний. А саме головне в цьому, от ви про президентство кажете, знаєте, у нас жоден президент ще не пішов не зганьблений. Не треба нам про президентів, ми про молоді вже говоримо. Вже про молоді сказав. Ми про зараз повернемось про президентів. Ми все своє життя було як приклад якоїсь незаплямованості, честі, відношення до країни, ми її не покидали ні в радості, ні в біді. І ти, не маючи ні команди, не маючи, не знаючи нічого, знаючи, що на виборчу кампанію тобі повинні дати гроші, а ти ж повинен потім зідрати з людей і віддати в 10-кратному розмірі, і зганьбити себе. Ні, я би не пішов. Ну, добре. І першу леді не пустив би. Ой, а я так готувалась вже. Ні, я, між іншим, зайшла в одне... Може, ще може... Я жіночки ціла... Ще може вмовити. Ні, можна. Я просто зайшла в один магазинчик, і мені ціла група жіночок підскакує до мене. Ой, Свєта, вони, Свєта, добрий день. Скажіть, будь ласка, оце ми чуємо, що всі йдуть президенти, а ваш чоловік не хоче. Я кажу, ми це на цю тему ще не говоримо. Ви підкажіть йому, що йому треба йти. Ми оце дивились про нього програму, дуже класно. Він так говорить. Він такий чесний і щирий. Бачите, пане Віталію, вже народ просить. Він чесний і щирий. Але ж... А там чесний, щирий не потрібні. Якби ж біля тебе були такі самі, то треба було б, це твоя команда. А якщо інші, то буде дуже тяжко. Ну, на вибори підете голосувати за когось? На вибори ми ходимо, обов'язково ми ходимо. Я знаю, що мій голос, можливо, не підрахується. Але я ходжу на всі вибори. За кого будете голосувати? Ну, ще не визначилось конкретно. Я буду за когось молодих. Я буду за молодь голосувати однозначно. У нас молодь потрясаюча. Я настільки їй вірю. Вони, ви знаєте, вони зовсім інші. Ну, хто у нас із молоді може бути? Зеленський, якщо піде. Ні, я розумію, але нікого немає. Так, ну, Зеленський, Вакарчук – це від нашого середовища, від артистичного. Це якщо говорити, якщо вони пройдуть, то безумовно ми будемо ставити свої голоси на них. А якщо з іншої точки зору подивитись, ну кожна людина вже настільки, скільки у нас інформаційних каналів, стільки інформації виливається негативної і позитивної, і на всіх і вся. От із тих, котрі ще, скільки там, вже 30-40 є кандидатів? Є. Десь так. Я із тих, що ще хто не визначився. От дивіться, в Москві в Кремлі капітан КГБ. Потім він став президентом. І от додавлює Україну. Я б йому протиставив би, наприклад, Ігоря Смішко. Генерал-полковника КГБ, дуже авторитетну людину. Я коли слухаю програми, де він говорить про глобальні колосальні речі, ті, котрі не те, що я хочу чути, я розумію, що людина знає, як це. І знаючи, який в нього авторитет. Ну, він грушник взагалі. Оцього капітану, СБУшника, генерал-полковника протиставив би. І знаючи, що оцей захистить свою територію. От такого б я поставив би, дуже серйозно і військову людину. Звичайно, Віталік, це не спотворену бізнесом, не спотворену там... Віталік, це потрясаюча кандидатура, я обома руками за, але мені вже здається, для того, щоб змінити в нашій країні, якщо б змінити в нашій країні, нам треба
абсолютно іншу людину. І це особистість, не нове обличчя. Верх не старе поставити. Обличчя, а особистість. І не боятися абсолютно якихось змін колосальних. Не боятися, а йти вперед, тоді в нас все вийде. Ми змінимо чітко і швидко. Але я вам скажу, що я думаю, що Ігор Петрович буде в захваті від того, що у нього є така команда і підтримка. Але Ігор Петрович, треба знайти дуже багато грошей, щоб це почули. Гроші самі прийдуть до хорошої людини. Але я вам скажу, що із нинішніх кандидатів теж є цікаві люди. Теж є люди. Постраждалі. Люди, котрі поміняли свою точку зору, світогляд і на країну, і на себе в своїй країні. Я ще подумаю. Це торкається і жіночих образів, і чоловічих теж. Ваш фестиваль «Мелодія двох сердець», сімейний фестиваль, котрий знає вся країна, цього року ви не будете проводити. Чому? Дуже дорого Палац Україна проводити, а у нас до нас ходить респектабельна публіка, Палац спорту, вона не піде. Ми можемо, щоб відбити всі затрати і ще заробити якусь копійку, можемо Палац спорту зробити. Але люди 20 років ходять в Палац Україна і знають, що може прийти, і спокійно в цих от гарних кріслах. Альтернативу Палац України немає. Я не знаю, як на 5-мільйонний Київ до сих пір не побудували жодного. Там щось Ян Табачник хотів побудувати, але здається, територію у нього забрали. І самі нічого не роблять, і оці банани виставляють тільки по 30 поверхів. Немає залу. Хтось приїжджав, якийсь іноземець, і казав, Боже, побудуйте для Києва. А, з боксерської асоціації всесвітньої. Побудуйте якийсь такий Лас-Вегас палац для спорту, побудуйте концертний зал. Всі заходять в Палац України. Ну, це старе архітектурне пам'ятка. А скільки коштує, до речі, оренда? Скільки коштує оренда палацу? Ну, якщо порахувати, більше півтора мільйона. Ух, нічого. Це за один вечір. За один вечір треба заплатити? Якщо все так, треба якщо це. Просто зайти... Ми орендуємо світло, екрани, сценографія, замовляємо камери, режисерська група, знімальна група, освітувальна група. Ну, це дуже багато. Контенти на екрани. Контенти на екрани замовляються. А ті роки якось... Це... Ті роки трошки було краще, тому що Міністерство культури, ми як два народних артиста, вони нам йшли на зустріч. Як національні артисти. Як національні артисти. Вони знайшли, вони могли частину сплатити коштів за оренду Палацу Україна. Ви розумієте, наш фестиваль, він настільки улюблений в людей, куди ми не поїдемо, нам завжди говорять, ви тільки не лишайте це робити. Настільки зігріває нам душі ваш фестиваль, бо там про найцінніше. Коли нам зовсім погано на душі, ми дивимося ваш фестиваль, уже тепер шукаємо його в Ютубі, бо немає каналів, які б говорили, бо ми зробили два останні фестивалі, це патріотика. Нам всі дорікають, у вас дуже багато патріотики. Бо в нас солдати на сцені, вони співають, як які приїхали до нас з окопів, бо ми працювали для того, щоб їх запросити сюди. Ми знаємо, як це робити. Це керівники каналів. Так, розумієте? І вони, це настільки прикро чути, багато тому що ми так хочемо країні, показати тих героїв, людей, які з окопів прийшли до нас на сцену. І ми про це говоримо. Ми з ними разом плачемо, і з людьми, які в залі до нас. До нас особлива публіка приходить. У нас приходить та публіка, яка не вміє навіть аплодувати по-людськи. До нас приходять прості люди, які з душею і з добрим серцем. Всі вже аплодують. Звичайно. Ми робимо так, щоб всі могли прийти бажаючі. Вони з інших міст приїздять. Розумієте? Така колективна це в нас робота. Ми вже 18 років працюємо, і це колективне. Це наш син Георгій, який є директором. Він дуже багато. Він 18 років, не відходячи, він працює з нами. Молодший Женя, який контенти робить, він знає, на кожну пісню він знає, з'єднати. У нас є команда, але немає потім грошей. Режисер-постановник, який може з'єднати Україна, все. А Палац якщо ти не робиш з ним, з дирекції Палац України, то він тобі виставляє колосальні рахунки. Я ж кажу, от відпрацював останній патріотичний, гарний фестиваль. Показали по всіх уже каналах, де можливих, тільки на інформаційних, тому що у них свій власний продукт показують. От. До сих пір розраховуємося з боргами.
Уже закінчилися фінансові операції, і навздогін, кажуть, ви там ще 90 тисяч потрібні. В основному фестивалі там якісь сплачуються кошти артистами. У нас такого немає. У нас все безкоштовно для всіх запрошених. У нас ніхто не сплачуємо. І навіть ще так буває, це останній фестиваль. Мені Георгій старший каже, мама, у нас там трошки лишається грошей. Давай ще, каже, запросимо іноземного якогось гостя на радість нашим глядачам. Ми подарунок. Ми готові, знаєш, готові віддати все. Так віддаємо. Бакара, здається, так було? У нас були і Африк Сімон, і Боніем, і ці голубі мальчики. Я хочу трошки змінити зараз тему, тому що мені цікаво, от коли ви познайомилися, а яке враження на вас справив Віталій? А яке враження на вас справила Світлана? І наскільки це збігається? Я приїхала, мене запросили до Києва, бо я вчила з Дніпропетровському театральному училищі на акторському, на музично-акторський факультет. І зо мною вчився мій товариш, бо ми педагог по вокалу, у нас був один. І він пішов в армію і каже Віталіку, пішли там, хороша дівчинка, приїхала сюди на стрій, така класна дівчинка, пішли. Ось вони приходять двох, я Толя, о, привіт, і цей стоїть збоку. Худий, очі карі, здорові такі, талія тонюсінька, боже, як соломинка. І дивиться на мене зверху вниз, оцінює. А я грала Стасі, Кальмана, Сільва, голубий бант, голубе платтячко, така дівчинка собі. І яке справи враження? Ну, справи враження те, що він, ти знаєш, він такий настойчивий був якийсь. Бо ввечері приходив в цивільному до мене. Кепка таке, знаєте, як місце зустрічі. І змінити нельзя, так. В кепці приходить такий собі пареньок. Так, ну, а тепер я скажу. Я просто побачив і зрозумів, що це на все моє життя. Я подарував книжечку, знав, що вона від мене нікуди не втече. Дуже рідкісну книжку Лаурі Вольпі «Вокальні паралелі». І знав, що вона буде моєю. А потім порозганяв все те, що біля неї там шевелилося. А доводилося розганяти? Оце він саме цим і взяв, ти розумієш? Я все життя цим і займався. Бо такі були прилічний народ, серйозний, іначе дорослий. І вони всі дали пас, вони всі спасували. І він оцей молодий, всіх порозганяв. І я думаю, ні, оце мужик. От за цього треба триматися. І таке ж не прогадала, ти розумієш? Так що він не до цього часу всі ганяє, якщо треба. А скажіть, я знаю, що завжди у артистів особливо є історії, котрі вони розповідають, коли збираються з друзями, з колегами, такі якісь смішні випадки, які вони пригадують багато-багато років. От що у вас такого золотої колекції є? Ну, асоціативний ряд, він самий такий... Самий такий яскравий. Чим раніше це було, тим довше воно тримається. Чим давніше це було, тим воно так тримається. Там море всього. Починаючи з тих жахливих років, свинячі концерти ці, що були. Ну, ми їх бартерні концерти називали. Свинячі концерти. Я ще на телебаченні працювала. Відкриваю ввечері двері. Віталік стоїть геть замерзший, готовий, стомлений. І свиня попереду. Але заклякла замерзша свиня. Замерзша свиня. Розчинена. І я їй не можу вставити двері, бо оставляю передні ноги, а задні розходяться. Добитчик. І я ж бачу, що він геть зовсім ніякий стомлений. Я його укладаю спати, а сама дивлюсь на цю свиню. А що ж ви з нею робили? Як же, що? Я розрізаю її потихеньку. Перший раз беру великого ножа і думаю, Свята, треба вчитися цьому. І розрізаю. До ранку я її, як це називається, якось таке слово, я не пам'ятаю. Ну, не через таке, якщо кажуть, правильно ті, які свиню розрізають. Значить, сало до сала, ніжки до ніжки, голову дробала. Відпрацюється, в мене все горками, воно все. Так що я оце все зим. А як же, я повинна ж бути, я ж його праве плече, я ж повинна його підставляти, коли чоловіку важко. А для чого ж жінка? Щоб ви зараз отримувати таке задоволення? Дійсно, в Україні в ті часи артистам було дуже важко. От, наприклад, ці ж самі, продовжуючи тему цих бартерних концертів, і там вже дають мішки. От тобі там нарізали, що там нарізали, невідомо там. Ти відомий артист, тобі там більший мішок, ти менш відомий, тобі менший мішок. І, наприклад, кажуть, ну, ідіть поїжте, дітки, ну, в смислі артисти. Там голова виходить, там ідіть. Райадміністрації, райкому партії, там, чи як тоді було, вже не пам'ятаю. І чуємо, ми сіли, все, і чуємо,
потрясающий крик, а там наш ведущий перевіряв, у кого в мішку що, а там же вони так кості, і він під них загнав цю свинячу кістку, як заверещить, як закричав, і сам сконфузився. Ну, він шукав м'ясо, а там кістка, розумієш, то що це сало, то сало, або м'ясо ж. Та натрапив на кістку, не напрацював. Добре, а є мрія якась? Чи, в принципі, здійснилося все, що бажалося? Мрія є. Мати свій офіс і зробити свою майстерню. Займатися з дітьми, займатися зі студентами своїми. Не ходити, от я працював кілька років в інституті Глієра. Ну, запропонували в музичній школі на Оболоні, в підвалі, з 6 до 11 вечора. Ну, як? Я колись навчався в консерваторії. У нас у кожного професора, кожного вчителя був свій клас з 10 там, до 3 години, до 4 дня. Ну, як я, людина вже доросла, скоро перейду в елегантний вік, як я можу від жінки відірватися, своєї дружини відірватися із 6 до 11 зі студентками у підвалі якоїсь музичної школи. Ні, головне цікаво, що я дозволяю. Працювати. А він ніяк не хоче. Я вже кажу, йди, будь ласка. А студенти мене забирають дуже багато емоцій, здоров'я. Це головний принцип професора який? Не нашкодь. Дай, встав їй те, що тебе, чому тебе життя навчило. Ні, Віталій був хороший педагог, тому що я коли приходжу, чи працював він у Поплавську, приходжу, а вони весь час, він їх годує спочатку, бо вони ж, та він хоче погодувати їх, щоб вони не голодні були, а потім йдуть до класу, і вони працюють над голосом уже дуже, ні, він віддавав багато сили, каже, Святе, я такий стомився. Це дійсно багато забирає емоцій, тому що різні студенти, вони взагалі не знають, що таке, як казала Монсеррат Кабальє, не треба мені голосом, на дихання давай сюди, і заспіває любий, розумієш? Я хотіла би вас попросити, тому що за традицією в цій студії, всі, хто вміє співати, вони співають. Заспівайте щонебудь таке. Ну, півкуплета. Ми вже сьогодні, вчора спів. Ой, чом я не прийшов? Так, високо не треба. Чом ти не прийшов? Як місяць зійшов? Ти мене чекав, чи коня не мав, чи стежку не знав, мати не пускала. А потім відпустила. Я вам хочу побажати, щоб знайшлися ті люди, які би змогли підтримати і допомогти провести і цього року ваш улюблений стількома людьми фестиваль «Мелодія двох сердець». Дякую, малесенька. Але ми, знаєш, ми між собою з Віталієм говоримо, що ми робимо державницьку справу. Ті фестивалі і ті акції, як ми їх називаємо, робимо ми і наша команда, має робити держава. Але можливо, не вистачає сил, енергії, у нас це поки що є. І ми б хотіли, щоб вони це зрозуміли і йшли нам на зустріч. Нам інколи так потрібна допомога, а її немає. З боку держави, хоча б подякувати, просто сказати дякуємо. А державі це не потрібно. Ви від держави владі дуже багато хочете. Вже хочеться, ні біжутері, нічого не хочеться. Якщо навіть ювілей у світі був, у мене ювілей, ну, хоча б на папіросній бумажці, напишіть, Свята, Віталік, вітаємо. Такий-то президент, такий-то прем'єр-міністр, чи такий міністр. Мільйони тих, хто вас любить, і це найкраща ваша подяка. Це правда. Оце нас і тримає на світі. І тому ми не плачемось, не скавчимо, ми тягнемо свого плуга і будемо робити попри все. Але ж ми нагадуємо і Міністерству культури, і всім державницьким діячам, що пам'ятайте, що це ваша еліта. І вони з вами, вони нікуди не їдуть, вони вас не зраджують. Тож зробіть до нас теж крок на зустріч. І не говоріть про те, що а чи знімати звання, чи ні. Це наші маленькі Оскари. І хай вони будуть при нас. На радість уже нашим дітям, нашим батькам. Дякую. Да. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую. Дорогі друзі, текстову версію інтерв'ю зі Світланою і Віталієм Білоножко читайте в інтернет-виданні «Гордон». Гарного вечора.